Результат роботи британсько-українського мистецького тандему презентували у Дніпрі. Вже четвертий рік поспіль Британська Рада організовує взаємні візити між нашими країнами. Після них митці презентують роботи, на які їх надихнуло побачене. Цьогоріч експозицію розмістили одразу в двох виставкових просторах Дніпра. Сучасне мистецтво осягала й наша Вероніка Орлова. Неявне насильство через застиглий метал, несуттєві знахідки на вулицях українських міст як символ перестороги. Нам нема чого лишити нащадкам. Та фотопроєкт соціальної архітектури. Дев'ятеро учасників проєкту діляться враженнями від побаченого. Тут троє українців і шестеро британців, і всі вони представляють якусь свою роботу, яка була зроблена в осінню 19-го року во время їх перебування британців в Україні і українців в Великобританії. Джоселін розповідає, практикувалась у Харківському музеї природи. I was inspired by this taxidermy secretary bird in the nature museum. На створення цієї роботи мене надихнула секретарка музею природи, де я проходила програму. В цієї жінки шкіра була подібного кольору. За довгі вії хода її була дуже дивною. А ще вона любила займатися йогою. Ось це мікс мого враження про цю жінку. У Харкові, каже дівчина, вона досліджувала музейні фонди. Працювала зі зміями, хижими птахами та дикими кішками, декотрим з яких розповідає понад сотню років. Я намагалась поєднати людську подобу, в даному випадку своє тіло, з виглядом тварин. Шукала точки перетину між внутрішнього та зовнішнього, органічного і штучного. Більшість робіт – з латексу. Він найбільше скидається на шкіру. Далі все сама декорувала та розмальовувала. Киянин Євген фотознімки зі своєї мандрівки Шотландією помістив в імпровізований куб. Знак, який знаходиться перед входом до цього місця, він попереджує про те, що все, що буде тут відбуватися, воно буде записано. І якщо ви хочете дивитися світлини, те саме, що моє відчуття, коли я хотів кудись просуватися, я давав свою згоду про те, що відбувається за цією межою, буде записано. Але ти не знаєш, як далі буде використовуватися інформація, куди піде ця інформація, що з нею будуть робити. Розповідає, таблички про фото і відеофіксацію бачив навіть у лісах, де, здавалось би, люди мають повну свободу дій. Великобританія є найбільш країною, в якій найбільша кількість відеокамер стеження на душу населення. Це приблизно одна камера на 6 чоловік. І мене зацікавило те, що цей з одного боку вільний простір, він насправді не є вільним. Я досліджував ці межі вільності і свободи, і несвободи. Роботи Євгена та інших учасників проєкту, розповіла кураторка виставки, розмістили на двох творчих майданчиках – у галереї «Артсвіт» та у Центрі сучасного мистецтва Дніпра. Вероніка Орлова, Андрій Сергеєв. Новини на Д1.